Цілеспрямовано Джонсон, прем'єр-міністр Великої Британії, має намір знову просити королеву Єлизавету ІІ про призупинення роботи парламенту. На цей раз відстрочку Джонсон хоче невеличку, лише до 14 жовтня. І пояснює її виключно технічними питаннями. Треба підготуватися до виступу її величності на відкритті нової сесії уряду, призначеного, власне, на цю дату. Раніше Борис Джонсон вже намагався відправити парламент на канікули з 10 вересня до 14 жовтня і у такий спосіб хотів відсторонити законодавців від будь-яких дій щодо Брекзиту, призначеного на 31 жовтня. Тоді він сказав, Британія покине ЄС у цей день з угодою або без. Але Верховний суд рішення голови уряду згодом скасував.